Доброго дня, мене звати Інна Калинич, і я живу в чудовому закарпатському місті Мукачево. Наша родина належить до німецької нацменшини, і Пасху ми печемо щороку. І в німецькій мові називається Остерброд. Що ми робимо і хліб, і випікаємо, побачите далі, таких пташечок, які ми називаємо фогелі. Для цієї форми я приготувала 4 стакани просіяної муки. Далі я додаю 30 грам дрожджей і 100 грам теплого молока і чайну ложку цукру. Ще додаю сюди чайну ложку солі, 2 столові ложки цукру. Для цієї кількості муки мені потрібно приблизно 300 грам молока. І починаю замішувати тісто. На Пасху ми завжди ходимо в церкву, святити Пасху. Також ми робимо крашенки, але крашенки ми красимо у цибулені рожпині. Коли тісто виміситься, я додаю ще 30 грам розтопленого масла. Щоб тісто не приліпало до миски, треба його гарно підсипувати мукою. Так, і ще сюди можна додати жовток. Тісто, якщо з білком, воно буде трошки твердіше. Ось так. Тепер треба гарно вимішати. Це взагалі мамин рецепт, моєї свекрухи, вона все так робить. Вже майже готово. І закриваю, щоб воно підійшло. Отже, тісто вже підійшло, можна формувати Пасху. Саме тісто я ділю на 3 частинки. Ми Пасху не прикрашаємо, тому ми робимо косички, щоб вона мала гарний вигляд. Ця процедура займає трошки часу. А тут у нас будуть пташечки. Діти полюбляють, дуже причому. Перше, що вони з'їдають цих пташок. У мене діти вже достатньо великі, але вони все просять, мама, напечи нам фогелі. Це буде у нас хвостик. Зав'язується на звичайний вузлик. Ось так. Хвостик розрізаю і кладу її в форму для випікання. Щоб тісто підійшло. То наша Пасха вже підійшла, має гарну форму і готова вже для випічки. Але щоб вона мала гарний вигляд, нам треба змастити її жовтком яйця. Збиваю його простою виделкою. Так. І тепер беремо нашу коричневу фасольку і робимо пташенятам очі. Отже, я випікаю Пасху півгодини при температурі 180 градусів. Вже пройшло півгодинки, наша Пасха вже готова. Отже, можна і до столу. Ось так виглядає наша Пасха і наші пташенята, фогелі, про яких я вам розповідала. Фройе Остерн, und guten Appetit!